Картографія з'явилася, напевно, ще на зорі розвитку суспільства. Про це є історичні свідчення, що у народів, які не мали писемності, були розвинуті картографічні навички. Карти відігравали в житті людства важливу роль. Систематизовані карти почали збирати в атласи. Як відомо, першим географічним атласом вважають додаток з 27 географічних карт до твору Клавдія Птолемея «Посібник з географії» ІІ століття. Довгий час цей збірник карт та йому подібний називали Птолемеями. Перший збірник карт України склав і видав у 1648-1660 роках французький інженер Боплан французькою мовою. Карти розросталися в цілі книги, висвітлюючи різні галузі життєдіяльності, включаючи в себе систему карт, органічно ув'язаних між собою. Атласи вміщують, окрім карт, таблиці, тексти, фото, описи, профілі, малюнки, довідково-статистичні дані. Існують різноманітні атласи за територіальним охопленням, тематикою, призначенням та обсягом. Атласи класифікують також за призначенням для певного кола споживачів – навчальні, краєзнавчі, туристичні, дорожні, пропагандистські тощо. Інший аспект цієї класифікації – підрозділ атласів на науково-довідкові, що містять обґрунтовану характеристику картографуючих явищ, і популярні, розраховані на масового читача. Нарешті розрізняють атласи за форматом – великі або настільні, середні, малі, а серед останніх також кишенькові. Концентруючи в собі певну інформацію, атласи представляють її в систематизованій та зрозумілій формі. Книжковий фонд відділу рідкісних та цінних видань обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського містить багато різнопланових атласів та карт. Карта Херсонської губернії являється листом із детального атласу Російської імперії з планами головних міст 1871 року, виданим картографічним закладом Олексія Афіногеновича Ільїна в місті Санкт-Петербурзі. Атлас містив географічні карти російських губерній, країв і областей з планами губернських центрів. Карти Атласу довгий час були найбільш точними і детальними картами Російської імперії. На цю карту нанесені міста і невеликі населені пункти, дороги, ріки, озера, повітові центри – Одеса, Єлисаветград, Олександрія, Новомиргород, Херсон, Бобринець та інші. У верхньому лівому кутку розміщено план міста Херсона. Ім'я Олексія Ільїна пов'язане з виникненням і розвитком першого в Росії приватного картографічного закладу. Людей завжди приваблювало зоряне небо красою мерехтливих недосяжних зірок. Кількість їх незлічена. Здається, що їх неможливо перерахувати. Насправді це не так. Астрономи вже давно виконали це завдання. Вони перерахували зірки. І ті, які бачать неозброєне око людини, і ті, які видно тільки в телескопах. Виявилось, що неозброєне людське око бачить на небі трохи більше 5500 зірок. Своєрідним путівником, актуальним і нині, призначеним для бажаючих вивчати зоряне небо, є зірковий атлас для небесних спостережень Якова Єгоровича Месера. В 1901 році в місті Санкт-Петербурзі вийшло його третє видання. До цього атласу входять дві загальні карти північного і південного неба і 26 спеціальних карт зірок, видимих простим оком. При створенні карт автор намагався, користуючись сучасними йому астрономічними дослідженнями, представити наглядну карту зіркового світу і зробити її доступною для великого кола читачів. Цей атлас з детальними картами і супровідними коментарями дає можливість любителям астрономії вирахувати місцеположення зірок з карт і відразу розпізнати зірки та сузір'я на небі. Подані короткі, але точні характеристики змінних і подвійних зірок, туманностей і зіркових скупчень. В кінці книги міститься блок додатків, іменний показчик сузір'їв латинською мовою, назви головних зірок
грецький алфавіт, пояснення розміщених в картах знаків. Книга вийшла у видавництві Карла Леопольдовича Рікера, відомого своєю просвітницькою діяльністю. У 1906 році в Росії було видане ще одне досить цікаве видання – «Ботанічний атлас. Описання і ізображення растіння русской флори». Составил по Карлу Гофману и другим источникам Николай Монтеверде, главный ботаник императорского Санкт-Петербургского ботанического сада. Микола Августович Монтеверде – відомий російський та радянський ботанік. Ботанічний атлас перевидавався з німецького видання Карла Гофмана під редакцією директора Імператорського ботанічного саду Олександра Баталіна. Але видання було доповнене відомостями про рослини, які розповсюджені на території Росії. Атлас складається з 88 різнокольорових таблиць, які зображали 501 рослину та 813 політипажів. З німецького атласу Карла Гофмана Микола Монтеверде включив лише кольорові таблиці та малюнки. Великий всесвітній настільний атлас Маркса 1910 року видання. Перше видання цього атласу відбулося у 1898 році, і до 1917 року їх було 10. Атлас містить 62 головні і 160 додаткових карт на 55 таблицях. До 8 карт з кліматології є додаток пояснювального тексту, складений професорами Бебером та Кеппеном. Атлас містить алфавітний показник географічних назв. 16 аркушів Великого всесвітнього настільного атласу Маркса присвячені Європейській Росії. Видання складається з різних фізичних, кліматичних та інших кольорових карт цієї земної кулі і докладних фізично-політичних карт всіх частин світу окремо. Атлас був задуманий Адольфом Марксом, відомим російським книговидавцем та педагогом, і оброблений професором Едуардом Петрі та вченим географом Юлієм Шукальським. Видання розроблялося близько 8 років. Карти іноземних країн взяті з атласів німецьких картографів Германа Вагнера та Ернста Дебеса. Вивчення анатомії людини неможливе без допомоги анатомічного атласу. Призначення таких атласів – допомагати студентам-медикам розібратись у формі, положенні, будові органів, а також служити лікарям. Анатомічний атлас в трьох томах угорських професорів Ференса Кіша та Яноша Сентаготаї складений на основі систематичної анатомії. В оформленні видання були задіяні відомі будапештські художники-графіки. Атлас вигідно відрізняється тим, що, залишаючись на високому рівні сучасної науки, він пропонує студентам-медикам тільки саме головне – притаманне певним частинам тіла чи органів, не перевантажений деталями. Особливістю атласа є відсутність описового тексту. Він перевидавався багато разів і досі користується популярністю. Історичний атлас України Юрія Лози видавництва «Мапа» 2015 року охоплює всі періоди української історії. Від появи людини в українських землях до найостанніших подій сьогодення. Мапи атласу згруповано в 9 тематично-хронологічних розділів. Окрім важливих історичних періодів, пов'язаних з розвитком первісних спільнот на українських землях, їх міграціями, появою індоєвропейців та протослов'янських, праслов'янських і, власне, слов'янських племен, звернено увагу на періоди, що стосуються історії української державності – Київська Русь, Галицько-Волинська держава, Українська козацька держава, а також державні традиції новітньої доби – Українська Народна Республіка, Українська РСР у складі СРСР. Картографічною особливістю цієї роботи, як зазначають автори цього проєкту, є те, що такі важливі складові історичної мапи, як елементи стану місцевості, гідрографія, берегова лінія морів, на ряді мап також ліси, болота, прив'язані до того відповідного історичного періоду, і опрацьовувалися з особливою ретельністю.
Докладність, рівень і глибина представлення матеріалів історичного атласу України на сьогодні не мають аналогів у картографічному опрацюванні та поданні даних з історії України. Ознайомитися з зібраннями атласів можна у відділі рідкісних та цінних видань обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського.